Я військовим принесла кави, чаю і смаколиків, що вони там зігрівалися і вборилися, що ми могли вчитися. Я принесла воїнам чай, цукерки, щоб їм було смачно. Гостинці українським захисникам, які на передовій збирають учні початкової школи номер 1. Разом із батьками діти купували, зокрема, солодощі й теплі речі захисникам, розповідає директорка закладу Тамара Газда. Теплі устилки, теплі шкарпетки, грілки, звичайно, солодощі. Ну і особлива потреба у гостинцях таких, як малюнки та оберей. Я приніс для воїнів ЗСУ на подяку, що вони нас захищали, теплі шкарпетки, каву і солодощі. Акцію «Подарунок воїну» у Хмельницькому розпочали волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Гостинці збирають до новорічних свят. Про це розповідає волонтер Ігор Поляков. До ініціативи долучилися навчальні заклади міста. Також подарунки приносять місцеві жителі. Смаколики, теплі речі, шкарпетки, можна, щоб зігріти воїн, якісь одноразові хімічні горілки, газові балончики. Малюнки найбільше зігрівають наших воїнів і те, що зроблено своїми руками, всякі там ангелики, іграшки новорічні, таке все, щоб воїни прикрашали свої там позиції, окопи. До подарунків діти кладуть власні малюнки та листи з побажаннями військовим, які захищають Україну. Учениця 2 А-класу Діана Лисюк каже, намалювала птаха на фоні прапора України. Це подарунки для воїнів, які захищають нас щодня. Разом із сином подарунки воїнам принесла Світлана Крентовська. Ми з дитиною вчора пішли в супермаркет, купляли, вдвох вибирали. Дітки мають малювати малюночки в школі. Ну, ми долучаємося. Були в нас і ярмарки. Зібрані гостинці спакують та обгорнуть святковим папером, каже Тамара Газда. Ми хотіли, щоб наші воїни на передовій теж відчули тепло наших сердець і відчули свято, щоб Святий Миколай прийшов з такими гарними запакованими подарунками до наших хлопців і дівчат. До 20 грудня збиратимуть подарунки для військових, розповідає Ігор Поляков. Частину з них до Дня Святого Миколая, а решту на Різдво волонтери відвезуть військовим на передову. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.